Бюджетний авіаперевізник «Віва» призупинив всі рейси в Колумбії та Перу. Тисячі людей застрягли в аеропортах. У компанії пояснюють, що на такий крок пішли, аби достукатись до влади, яка не дозволяє увійти до складу більшої корпорації. Втім, якщо цього не відбудеться, лоукостер може взагалі піти з ринку через фінансову кризу. Докладніше про ситуацію далі в сюжеті. Сотні пасажирів застрягли в аеропортах у всій Колумбії, бо місцевий лоукостер призупинив польоти і припинив продавати квитки. Уже почалися заворушення. Люди на знак протесту блокують проходи в терміналах. Нічого, абсолютно нічого. Авіакомпанія не реагує, Міністерство транспорту теж. Звісно, пасажири створюють проблеми. Але якщо цього не робити, то хто ж відгукнеться? Там є там окремі інконвенієнти. Міністр транспорту Колумбії Гільєрмо Реєс сказав, що пасажирів доставляють інші компанії, але допомогли не всім. Лоукостер нас не повідомив. Застрягло коло 100 пасажирів. Квиток до Ліми іншої авіакомпанії коштує 1500 доларів. Це занадто дорого. Лоукостер каже, що має фінансові труднощі. Тепер він чекає від уряду дозволу на злиття з іншим колумбійським авіаперевізником. Поліція має забезпечувати громадський порядок і гарантувати права та свободу людей, які вирушають у подорож і які мають інші рейси. У цьому випадку ми супроводжуємо людей, що застрягли в аеропорту, і намагаємося максимально їм допомогти. Фінансові труднощі в лоукостера виникли через пандемію, зростання цін на пальне у 2022 році та падіння колумбійського песо.